Брехня вбиває. Технологія заміщення неякісного інформаційного продукту в умовах війни. Під такою назвою відбулася лекція відомого українського журналіста Андрія Куликова для представників місцевих ЗМІ. Не заборонами, а спростуванням ворожих фейків, якісним вітчизняним інформаційним контентом. Потрібно перемагати у війні з російськими неправдивими висновками про Україну, переконаний відомий публіцист. Технологія заміщення якісним медіапродуктом завжди спрацьовує, тому що люди обирають якісний теле- чи радіопродукт. Завжди орієнтуватися на конкретні докази і факти. Ось основа справжньої журналістики. Висновок Андрія Куликова. Не просто казати, вони брешуть, бо їм вигідно брехати, бо їм вигідно нас знеславити і все таке. А в цей час шукати і давати нашій аудиторії цікаву інформацію, незвичну інформацію, ту, яку їм до того ніхто не дав взагалі, або ніхто не дав у такому вигляді.